Живий ланцюг єдності завершив низку акцій, які пройшли у Дніпрі до Дня Соборності 22 січня, але змінив формат і місце проведення. У попередні роки дніпряни символічно єдналися по обидва боки центрального мосту. Цьогоріч учасники зібралися біля пам'ятного хреста загиблим солдатам УНР на Соборній площі. Звідти зі смолоскипами через центральну алею парку Шевченка рушили до пам'ятника Кобзареві на Монастирському острові. Але утворити живий ланцюг через монастирський міст так і не вдалося. Учасників акції зібралося замало – близько півсотні. Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Вітаємо ВСУ, українці! Насправді це не є чимось поганим, просто навпаки, збільшується кількість акцій, а збільшується кількість ініціатив, і відповідно вони приваблюють різну аудиторію. Гарно відчувати себе частинкою вільного українського народу. І для мене особисто це символічно тим, що 5 років назад я перший раз вийшла на акцію таку в Запоріжжі. Ми з'єднували стрічки єдності,